Так, у нас 5 ранку, 9 лютого, і бачите, що відбувається на вулиці, шторм, ураган, не знаю, як це назвати, повна віхола, небо фактично повністю закрите снігом, буревієм таким, видимість, я вам скажу, десь метрів 150, десь так. Хоча на камері нібито видно і далі, але там відомість вже не чітка. І видимість все погіршується насправді. За метілі вже намили достатньо снігу. Бачите, що повністю все біле. Хоча небо не ясне. І до сходу сонця ще буквально півтори години, але реально все навкруги біле і потужний снігопад. Отож, друзі, вітаю вас у місяці лютому.